це дворище моїх покійних прапрадідуся, прапрабабусі. Дід Семен був пасічником, він насадив оці липи. Тут, виходить, прапрадіда, дідове оце, бабині дерева. Тут у нас кожне покоління лишало після себе. А це вже мій сад, це вже я п'яте покоління, я посадив вже цей садок. Для Едуарда Крутька берегти надбання пращурів – безкомпромісна річ. Дідову хату у Козубівці перетворив на музей. Оце прабабуся Марія, це бабуся Оля. Це в них, вона так собі композицію зробила. Етнографічна збірка «Древо» офіційно діє із 2017 року. Але збирати матеріали Едуард почав раніше. Та спочатку це було там 4 рушники чи там по декілька сорочок. І я вже вважав тоді себе таким колекціонером. А коли їх стало, от мені так врізалося в пам'ять, що це 16 рушників було таких на полотні. От тоді я їх викладаю і думаю, ну це ж вже да, це вже вийшло стати колекціонером. Нині у колекції Едуарда більше 1000 експонатів. Про кожен може розповідати годинами. Від злого ока були пояси, от як цей пояс з очима, або ще називають волове око. У цьому поясі ось такі є пишні балабони. І вони розміщувалися ззаду, всього стану. У жінки спереду в неї вона й сама може поробити, кому хоче, в неї свої очі є. А ззаду вона більш незахищена така. І тому оці балабончики, вони теліпаються, вони відволікають увагу. Ну, це той же принцип, як, наприклад, корові дорога прив'язують червону стрічку або до шиї. Дієвими інструментами від злого ока були і яскравий вінок та намисто. Едуард не тільки розповідає про локальні традиції носіння строю, а й дає можливість усе це приміряти на себе. Ну, а тут в мене зберігається частина колекції керсетів, юбок. Це, до речі, подарували минулого року друзі на день народження. Для колекціонера це, мабуть, таке щастя – отримувати подарунки щось у колекції. Свій 100% життєвий ресурс Едуард Крутько ділить навпіл. Одну половину присвячує етнографії, іншу – медицині. Зараз я працюю лікарем-інтерном в Лубнах, в сімейній медицині. Ти з самого маличку ти себе позиціонував вже, що ти лікар. Компрес там щось бабусі, щось поміняти, масаж зробити. Оце в мене такі завдання були. Я повинен полічити, якусь там таблетку дати. У мене покійна бабуся якась з цієї хати, вона була медичною сестрою все життя. Тобто якось я був в контексті цього, і мені це подобалося. І я себе не дуже уявляю кимось іншим, не як лікарем. Кожної вільної хвилини Едуард Крутько летить до дідової хати. Тут влаштовує тематичні фотосесії, організовує альтернативний відпочинок вихідного дня і раз на рік проводить етнофестиваль під дідовими липами. А хату називає своїм сакральним місцем сили.